Друзі рибалки, вітаємо вас на нашому каналі. Всім привіт! Вже дуже давно ви нас не бачили, можливо вже про нас навіть забули, але з нами все добре і зараз ми нарешті їдемо на рибалку. В минулому році так вийшло, що ми десь приблизно у цей самий час їхали теж на риболовлю, навіть було відео, воно називалось «Відкриття сезону». Але так вийшло, на жаль, що це відкриття, воно було і закриттям, тому що більше ми на рибалку так і не потрапили. Цілий рік чекали, але нарешті вибрались. Їдемо на своє улюблене місце, на Канівське водосховище. Цей весь тиждень були досить потужні дощі. Ми не зовсім впевнені, що зможемо туди проїхати на наше місце, але сподіваємося, що все ж таки нам це вдасться. Ну, це вже буде видно, коли ми туди доїдемо. Ми вам все покажемо і розкажемо пізніше. В принципі, по самій рибалці все як звичайно. Це буде фідерна рибалка, прикормка, пшоно. Це все я вам покажу вже на місці, як доберемось. Отже, друзі, їдемо далі. У нас ще досить довга дорога. Приїдемо на місце, якщо нам повезе, ми там проїдемо, все буде добре. Надіємося, що все ж таки ми будемо ловити на нашому місці і тоді вам вже все покажемо. Будемо, як завжди, розставляти там всі ці палатки, організовувати лагер риболовний і будемо ловити. Так, ну що ж, друзі, нам повезло в цей раз. Дорога була досить непогана, хоча й були дощі. Ми нормально проїхали, стали на чудове місце, досить широке. Ще забув сказати, що з нами приїхав Віктор та наш друг Віталій. Теж будуть з нами. Ну, оскільки тут є два таких досить нешироких вікна, де можна закинути фідера, то ми з Владом будемо тут. Потім в нас іде наш лагер, тут вже тент натягнули, столик поставили, там у нас кухня. І отам є інше вікно, там буде Вітя і Віталік. Отак от. Тобто зараз ми будемо ще розкладатись, речей досить багато. От я вже тримаю ці палички для палатки, зараз будемо збирати палатку, вони вже свою палатку теж ставлять. Ну і будемо щось вже думати по рибалці, замішувати прикормку і пробувати щось ловити. Ну, отак ми трошки облаштувались вже, поставили свої крісла, триноги, Влад вже фідера розклав. Зараз в нас план такий, треба зробити прикормку в першу чергу. Вже поставили воду. Зараз будемо варити пшено. Варимо пшено і потім, коли воно охолоне, ми будемо на пшені замішувати прикормку. Далі все покажу. Пшено вже готово. Зараз ми його охолодимо у воді. Отаке воно ще не розваристе, але вже трохи набухло. Охолодимо у воді і покажемо ще раз. Так, ну от наше пшено вже повністю готове. Як бачите, воно розсипається, але при цьому зерна досить м'які. Висипаємо це все пшено в наше відро. І у нас буде отакий от заміс. Значить, це прикормка Інтеркриль. В минулому році її тестували, досить непогана прикормка, нам дуже сподобалась. Вона йде на основі крилового борошна. Це у нас прикормка з серії преміум, арахіс на ляща. Бачили зараз на Фейсбуці дуже багато відгуків, що
непогано клює лящ зараз. І тому будемо теж намагатись ловити ляща. Хоча, якщо буде і плотва, то теж непогано на таранку піде. Ще у нас кілограм прикормки фідер бісквіт. Це така базова універсальна прикормка. Пахне дуже приємно. Тепер це перемішуємо. Добре, отак. Запах арахіса просто неймовірний. Наче якась шоколадка. І ще для крупної фракції додамо таку от кукурузу і пшеницю з ароматом ванілі. Це ми купували ще в минулому році, але так на рибалку тоді і не потрапили. І вона в нас залишилась до сих пір. Нормально. Не зіпсувалося, судячи по запаху. Нічого там не скисло, вона вакуумована. Отака тут кукуруза і пшениця. Така як запарена наче. Це нам дасть крупну фракцію, щоб лящу було що поїсти. Зазвичай я... О, дивіться, навіть печиво тут є. Тобто прикормка натуральна, шматочок печива. Зазвичай я в наші заміси додаю меласу у воду і на цій воді роблю заміс, але на цей раз ми меласу з собою не брали, тому просто набрали води з водою ми і будемо чистою водою зволожувати. Коли використовується пшено або горох, треба дуже обережно з водою, тому що само по собі ці каші, вони досить вологі і можуть переувлажнити нашу прикормку. Тому обережно. Так, це перемішую, потім залишаю десь на 20-30 хвилин. Воно набере води і тоді вже подивимось. Можливо, ще доувлажнимо, а може і досить буде. Вже прикормка наша повністю готова. Всі наші фідера вже стоять на своїх місцях, все розложено. Монтажі зв'язані. Влад, в тебе монтажі які? Звичайно, Гарднера петля, як ми ловимо зазвичай. Нічого нового я не видумував. Тут, в принципі, це і не потрібно. Єдине, що я буду гратися, це з дистанцією поки що. Одну я буду кидати без кліпси максимально далеко, тому що тут чим далі, тим більше шансу на ляща. Другу я закліпсую на переході, тут є такий переход з піску на ракушку. От на ньому я закліпсую, це метрів може 35 приблизно, буду ловити з цього місця. Там зазвичай у нас клюють підлящики, плотва така хороша, от з цього місця буду ловити. Так, в принципі, в мене все те ж саме, але я вирішив все ж таки згадати минулі часи і на дальньому фідері зв'язав асиметричну петлю із ліски 0,4 мм. Ну а на ближній дистанції в мене буде, як завжди, петля Гарднера. До речі, сьогодні, я не знаю, вже вечоріє, скоро сонце сідає. Не впевнений, що ми саме сьогодні будемо там дуже активно щось ловити, але все ж спробуємо. Та завтра з самого ранку почнемо ловити вже нормально, активно, вже не буде ніякої там дороги. Завтра вже будемо нормально себе почувати, нормально виспимося і будемо повноцінно вже ловити. Ми сьогодні тільки розклалися, тільки закинули буквально і от вирішили для вас зняти таке трошки відео. Але хлопці вже щось спіймали, можемо до них підійти запитати. А ну давайте подивимось, бо я ще в них і не був. Хлопці, ми до вас прийшли. Ви нам розкажіть, що ви спіймали. Показуй. Так, а що Ні, показує? показувати не Садку треба, вже? бо там садок дуже складно. Що Віталік, ти зловив? Одну плотвичку. Одну плотвичку. Да. І Я все. выпустил. На счастье. Одна плотвичка і вона була випущена. А в садку в тебе нічого, да, зараз немає? Одна плотвичка, А. я выпустил на счастье. А, одна в садку і ще випущена. Пришла. Це добре, це вже добрий знак. Віктор, що в тебе? Нічого. Обірвана снасть. Об ракушку чи просто Та так, сипанувся. зрозуміло? Ну все, пішли ловити. Ну, чекаємо.
Хоч і риби поки що немає у нас, але дуже добре, що вже було дві потужні покльовки. Одна покльовка у мене на ближньому вудлищі і одна покльовка у Влада на дальньому. Це вже дуже тішить. Зараз ще трошки сидимо і будемо йти вечеряти. А завтра з самого ранку вже продовжимо ловити. Ну, звісно, якщо сьогодні ще буде щось цікаве, ми вам, звісно, це покажемо. Поки чекаємо. Мені Влад сказав, що ви щось спіймали. Що це було? Це брехня. А подлящик как называли? Підлящик? Небольшого. На яку наживку? Ну, красного. Без опариша? Два красных. У нас поки що нічого. Ну, вже будемо завтра продовжувати, бо щось сьогодні не клює, да вже треба жарити м'ясо. У Віті дуже добра покльовка була. І не треба. Оп. Водись. Та! Це плотва. Так, плотва. Закохнула їх. Ага, у шахту пішло. Отже, друзі, настав ранок. Як ми бачимо, встає, піднімається сонечко. Чудова погода, трошки є хвиля, але в принципі дуже тепло і поки що хвиля досить невелика. Вітер майже не відчувається. Вночі, я так розумію, були хвилі досить великі, тому що, дивіться, садок знесло. Добре, що не було в ньому ніякої риби, ми вчора нічого не спіймали. Була така хвиля, що знесло садок, зламалося оце кріплення на самій тичці. Я спочатку подумав, що садок зламався, але ні. Тут просто була пластикова різьба і вона, скоріш за все, залишилась там на садку. Зараз будемо його діставати і дивитися. Добре, що там ми забили 1,5-метрову арматуру в кінці. Якби її не було, садок вже був би десь на іншому березі. Отже, зараз треба ще розчехлити Влада і будемо ловити. Хай вже виходить з палатки, зробить каву, та будемо ловити, поки ще сонце сильно так не піднялось, тому що зовсім скоро воно буде дуже сильно сліпити очі. Перша покльовка на ближню дистанцію. Дуже був різкий тичок. Думаю, вже сидить. Так, нічого немає, але риба була, тому що опариш залишився тільки один, і то бачимо прозорий, пожований. Хвиля стала більша, не дуже добре видно покльовки. Так, знову покльовка на ближню дистанцію. Було 3 досить таких різких удари. Навіть трошки вершинку вирівняло. Там стоїть 3 опариша просто. Можливо, якась плотва. Ну, якась вага відчувається. Щось там, напевно, є. Так, є. О, ну, як я і думав, це плотва. Невелика, але це перша рибка на цій рибалці у мене.
От 3 опариша. Ну така плотва. Що це ти спіймав? Бичок. Ти недалеко кидаєш. У Влада клює ближня дистанція. А це в тебе не що бичок на 3 опариша, чи там був черв'як? На 4 опариша. Звичайно, така штука клює на червоного. О, був нормально, давай. Я думаю, це теж плотва. Як і в мене. Ну, дистанція плюс-мінус однакова. Дуже незручно, що вітер несе сміття, якийсь пух, налипає на шнур і він застряє на кільцях. О, точно така сама, навіть розмір однаковий. А це в тебе яка дистанція? Ближньо. Ясно. Трофей. Ого. Це чиясь, Без крючка. чиясь кормушка? І, наверное, мій крючок там залишився в О. цій снасті. Я тащу. На ракошняку стояв. Чувствую, вага якась. Трубочка, дивись, яка трубочка. До речі, металева трубочка. Я такого ще не бачив. Мідна металева трубочка. Кормачок такий 60 грам, повністю пластиковий і є у нього сітка на дні, тобто він не сквозний. Цікавий. Такий трофей, але загубив я із-за цього крючок. А тут що стоїть? А, тут нічого нема. Ну, трубочка досить цікава. Так, ми не трубочні. Це Віті можеш подарувати. Вітя у нас ловить на трубочку. Зараз покажу. І так, у Влада була покльовка на дальнє вудлище. І хто там? Теж плотва, але трошки крупніша, ніж з ближньої. Бутерброд був. Бутерброд, черв'як і опариш. Ліща поки немає. У Дена на ближній дистанції була покльовочка така активна, і потім водилище випрямило. Зірвало кормачок. Зараз подивимось, що. Скоріш за все плотва, тому що поки що підлящики не попадалися, але побачимо. Я думаю, це дрібна плотва. О, Зійшла. біля берегу. Біля берегу зійшла. Але була плотвічка невелика. Оце була дуже потужна покльовка. На ближній фідер, але дуже несподівано, дуже. Я сидів собі, чилив. Тут хоп, як опустило вершинку. Отака плотва. Непогана. Так, Влад пішов допомагати Віті, в нього там щось зацепилось. І в цей час у Влада на дальній фідер дуже хороша покльовка. Допоможу зараз, подивимося. Хороша покльовка. Цікаво, що на дальняк. Оп. Підлящик. Це підлящик. Піду, покажу Владу. Влад, спіймав на твою палку. Дальня дистанція, так. А у вас там що? І риба, і зацеп у хлопців. Добре, піду в садок покладу. Звісно, у цих місцях ми звикли до більш крупної риби, але зараз маємо те, що маємо. Покльовка у Влада була дуже неочікувана, така досить різка. Такий невеликий, але дуже хороший карась. Навіть з вусиками, може це А сазанчик. зачекай, може це не Це карась. сазанчик, дивись, з вусиками. Дивись, яке в нього лице. Це сазанчик. Да, ого.
Перший раз таке бачу тут. Шикардос. Так, це точно не карась. Нова риба на нашому старому місці. Тут ми такого ще не ловили. Щось є. Здається, не дуже дрібне. Але й невелике. Або плотва, або густара, бо це Ні-ні-ні. ближня дистанція. Це подлещик. Ого. Це подлещик. На ближній дистанції на 5 опарищів. Подлещик – це добрий знак, бо вони зазвичай поодиночці не підходять, тому будемо намагатись зараз трошки покормити ближню дистанцію та побачимо. Легенечка покльовочка, знов на ближній дистанції, рибка є. Здається, невелика, але є. О, ні, так смикає добре. Підлящик, мабуть. Скоріше за все. Підлящик. О, оце вже стандартний танівський підлящик. Хочеться побільше, але це вже щось. Бо поки нам не щастить. Ляща поки немає жодного. Будемо чекати. Вже другий. О, Оце у Влада була потужна це, покльовка. звичайно, не лещ, але підлещик найбільший за сьогодні. Да, дуже добрий. Ой-ой-ой, оце краса. Непогана така покльовочка у Дена. Подсака треба. Треба буде подсака. Йдемо. І спробуємо. Ну, невеличкий, але візьмемо подсачку. Непоганий. Підлящик. Ну що ж, будемо ми завершувати нашу рибалку. Ми дуже чудово відпочили, давно не бачились, нарешті зустрілись, чудово провели час, трошки навіть риби спіймали. Звісно, для цих місць це не дуже багато, тому що зазвичай тут клюють лящі, підлящі. В цей раз лящів не було, але є декілька нормальних таких підлящиків. Плотва, густирка, ну, в принципі, рибалкою задоволені. Зараз, до речі, покажемо вам наш садок, да і самі побачимо, що ми там піймали. О, ну щось трошки є. І за сміття може погано видно, але ось підлящики, плотви нормально так. І там десь ще було декілька густирок.